Не знав, куди подітися. На фінальну передноворічну сесію зібралися депутати Кірсівської громади разом із мером Олександром Ковальчуком. Про те, що відбувалося на сесії 19 грудня, міськрада не повідомила майже ні слова. А обговорювали саме фінансові питання. На сесію прийшли активні мешканці громади. Пригадали голові Ківерців і проєкт стадіону за 140 мільйонів гривень і багато іншого. Перед мешканцями громади ківерцівський голова Олександр Ковальчук ховає очі, як може. Я задоволений роботою міського голови. Остання крапля була, це коли військовий дав частини запит на 3 дрони. Скільки часу ці дрони приходили, скажіть? Майже 3 місяці. Скільки ми поховали наших ківерчан і нашої інститутної громади людей? За 3 місяці, скажіть. В результаті дали не 3 дрони, а 2 дрони. Вам не соромно, скажіть? Це ганьба. Щоб за 3 місяці вивезти 2 дрони, то самосвала за 7 мільйонів купити, знову гроші в них. Хай це прокуратура розбирається з ГУ. І ви всі до цього причетні, всі депутати. Ви купили такі допомоги з сумками тими, з ношами, да? В результаті пікапу. Та вже за всі ківерці, наче вже всі знають за кордоном. Як чуємо, ківерцівському голові Олександру Ковальчуку, схоже, мали збільшити зарплату. Зміни. Що це за зміна? Що ви вчитесь? Чого ви вчитесь? Не всі за. А знаєте, що це таке? Це такі зміни, схожі зміни, бо тільки дали так 3 канали. Які гранати добувати знаєте? Доплати по 100 мільйонів до державних усіх. Зарплату повисити вам. Зарплату вам повисити. Про внесення змін в рішення. Вже з ними. Ківерчани, котрі завітали до голови і депутатів, обурені тим, що місцеві обранці надумали пустити гроші як не на стадіон, то на те, аби міняти огорожу на кладовищі. Нам треба гроші зараз на мотиках. Ще раз вас запитую, там нормальна копка, її треба не тільки пофарбувати. Гроші на мотиках поміняйте на дрони, будь ласка, щоб на один гроб в тиждень менше приїжджала в хату. Наші два. Нашому ворожа на мотілках. Поясніть мені зараз. Дослухайтесь до нас. Вони вже вам не болить. Вони вже вам не болить. Болить. Ні, не болить. Мешканка громади звернула увагу, як міськрада, вочевидь, переживає за місцеву поліцію. Програма. Забезпечення особистої безпеки громадян та протидії злочинності на території Ківерцівської територіальної громади. У 23-му році програма була 2 мільйони, у 23-му році добавляє 750 тисяч, а на 24-й рік добавляє ще 750 тисяч. Ітого 24-й рік 3,5 мільйони. На що? Я вас переб'ю, на 24-й рік на цю програму кошти не виділяються. Добре, вже не виділяється. Я читаю, для чого? Не виділяється. Не виділяються, але були виділені. Для чого? Для придбання шариків, рулетів, металічних крат, вікон, блоків, дверних. Управління поліції. Куди? Управління поліції. Наш таємнім, де викривається фронт-офіс. А ви знаєте, для чого? Мені, мабуть, не варто вам розказувати, для чого. Поліція повинна бути своя. Зрештою, мер Ківерців Олександр Ковальчук послухав людей, їхні переживання за військових і як відрізав. Мовляв, у нього налагоджена співпраця із командиром бригади. По запитах військових в бригаді, мільйон є військових, а ми працюємо з командиром бригади, який командир написав, такий, що він запити виконує. Олена Лищук для новин на часі.